Яка на сьогодні ситуація з газопостачанням? Головні завдання, які стоять перед фахівцями, це обстеження та осушення обладнання, а також складання відповідних актів та ремонт або відновлення мереж. Одна з основних перешкод – це відсутність у квартирах та будинках людей, які могли б вимкнути або перевірити прилади, а ще вологий ґрунт. Наразі всі проблеми поетапно усуваються з урахуванням умов доступу. Техпрацівники виконують свою роботу, перевіряють, чи не виходить газ, чи працює вентиляція, чи є можливість підключення абонентів. З 26 червня мешканці постраждалих районів поступово будуть отримувати послуги газопостачання. Повірте, у цьому не менш зацікавлені і самі відповідні установи. З часом усі мешканці Херсонщини матимуть змогу повернутися до прийнятих умов життя. Ми будемо жити зі своїм газом, а Росія ризикує своїм газом отруїтися. Слава Україні!